Єгор Мисливець. Або він просто нас не слухав, не чекав. Ми поспілкуємо з ним, тоді я передам слово. Доброго вечора, пане Єгоре, ви нас чуєте? Да, слышу вас отлично. Прекрасно. Всем добрый вечер. Знаю, вы уже... Сейчас я себе сделаю немножко тише, чтобы не перебивался эфир. Прошу. Ви вже нас довго чуєте, чули все, що говорять наші експерти. І от, думаю, чи почули ви тоді ще нашу дискусію стосовно того, що от представник чинної влади говорив, знизили тарифи, знизили ради того, що зараз ще локдаун, людям важко. Як ви до цього відноситеся, що хіба в нас після локдауну люди розбагатіють, знайдуть тоді гроші, щоб заплатити вже за вищі тарифи? Спілкуєтеся ж з людьми, бачите зараз протести. Що знаєте, що можете нам розповісти? Ну, во-первых, по поводу снижения тарифов. Но для меня снижение тарифов, если в прошлом году в аналогичный период мы платили там 5-6 гривен, а в этом году уже платежки людям приходят по 10, то никакого нет снижения. Это я вот хочу как раз этому представителю действующей власти сказать. И этот представитель действующей власти в скором времени дождется, что народ придет под Верховную Раду, и этого представителя власти возьмет за шкирку и вышвырнет туда, где им место. Потому что эти ребята оторвались полностью от реальности. Они не понимают, что происходит в народе. Ну, вернее, понимают, но делают всяческий вид, что они ни при чем. Сейчас начинают перекладывать ответственность за поднятие цен. Значит, после Нового года все проснулись. Зеленский сказал, извините, я катался на лыжах. Я не знал, что газ подорожал. Народные депутаты сказали, особенно «Слуги народа» мне понравилось. Как это так? Цены на газ подорожали. А как же... Как же наши социально незащищенные пенсионеры, как же наши инвалиды? Все переложили ответственность на Шмыгаля. Шмыгаль теперь говорит, ребята, извините, я тут всячески вот разрабатываю стратегии, снижаю цены, будет 6,99. Оказывается, уже будет не 6,99, люди получили платежки уже по 9 гривен за куб, ну, в зависимости, кто где, в каком регионе живет. И теперь Зеленский торжественно заявляет, я даю... Поручение Кириллу Тимошенко, чтобы Тимошенко разобрался с этим вопросом. Почему у нас, значит, тарифы на газ поднялись? Что это за спектакль вообще? Кому он дает поручение? Тимошенко? Кто такой этот Кирилл Тимошенко? Он какое отношение имеет к тарифам? Какое отношение имеет к коммунальному хозяйству? Он же шоумен, пусть там записывает свои ролики дальше. И в итоге получится тот же сценарий, что и в прошлом году. Разбирались, почему подорожал газ. Оказалось, виноваты кто? Местные власти. Тогда, помните, ввели такую схему, что там они будут гарантированно выкупать газ наперед с городского бюджета и типа получат гарантированную скидку. Та же ситуация получается и сейчас. Поэтому как бы не пытались наши представители действующей власти переложить ответственность на кого-то, вся власть лежит на них, и народ в скором времени придет под Верховную Раду, под кабинет министров и будет требовать справедливости. Спасибо. Не боїтеся, пане Сергію, що прийдуть, як говорить пане Єгор? Ні, я думаю, що я прийду разом з народом щодо цього питання. Я хотів сказати про те, що ніхто на кого не перекладує відповідальність за ту чи іншу проблему. Мова йде про те, в компетенції кого знаходиться вирішення даного питання. І тому і було вказано про те, що це компетенція уряду, і саме уряд мав здійснити відповідні кроки або передбачити відповідні питання. Це не означає, що ми перекладуємо з когось цю компетенцію. Вона і так знаходиться в компетенції уряду. Тепер щодо того, що у вас платіжка 10, це та платіжка, на жаль, яку уряд не виправив, оскільки 6,99 з поточного періоду, а не назад. Назад він не зміг зробити 6,99. Нема такого інструменту. Так, це є. Як це вирівнюється питання, чи вирішується для наших громадян, для населення в країні? Воно вирішується лише через використання інструменту субсидій. Інструмент субсидій, на жаль, в період карантину діє так, як і діє до періоду карантину. Лише на ті верстви населення, які не спроможні сплатити відповідні кошти. Ті верстви населення, які спроможні сплатити відповідні кошти, на жаль, в період карантину, змушені будуть у цей проміжок часу, який відбувся, сплатити більше. Це так, це правда. Я не кажу, що це гарно, я не відправдовую там уряд цьому питанню, але це відбувалося, і ці об'єктивні обставини, внаслідок яких відбулося, я сказав. І що далі буде? 6,99, ще раз підкреслюю, це є такий тариф, він обмежений на сьогоднішній день. 6,99 плюс транспортування. В мене в місті гривня 20, гривня 22. Те, що я сплачую за транспортування разом з ПДВ. Я це підкреслюю. Тому
дійсно ситуація така, люди прийдуть, на мою думку, не тільки внаслідок того, що у нас на сьогоднішній день верстви населення не спроможні сплатити, а тому, що у нас на сьогоднішній день є така екстраординарна ситуація, яка по всьому світу, карантин. Да? В період карантину, на жаль, не заробляє гроші тих, хто закрити у нас відповідні об'єкти підприємництва. Да? Ну, і внаслідок цього і є обґрунтування, чому ми зараз для усіх, не тільки для тих, хто не можуть сплатити відповідні кошти, знизили до 6,99, а для усіх верств населення. Тому що у нас на сьогоднішній день період карантину. Як далі буде це вирівнюватися за рахунок субсидій, яких, якщо не вистачає, це уряд має прорахувати і надати відповідні цифри. Або іншим якимось чином ми отримуємо відповідне рішення після закінчення карантину, воно набуде чинності. Але я впевнений, що воно буде. Я перепрошую, я не білий і пушистий. Я вам кажу ті факти, які на сьогоднішній день... існують. Я нічого нам не видумую, якісь моменти, які не пов'язані з реалією. Це реалії. Я знаю, в мене також є родичі, які, відповідно, не можуть сплатити, які не працює на сьогоднішній день бізнес, які в таких самих проблемах. Я допомагаю, іншим питанням знаходиться. От зараз у нас телеведуча сказала про лист мами щодо відповідних тарифів. Я вам пропоную просто... Я з нею спілкуюся, я не перепрошую. Я перепрошую, я закінчу. Я закінчу, а потім ви дасте. Якщо, будь ласка, поміняти правительство. Я з вами згодний. Згодний. Це рішення знає о том, що Шмигаль это прокладка олігарха Рината Ахметова. Он выполняет все задачи, которые ставит олигархат. И вы теперь, спустя год, как Шмыгаль находится на посту премьер-министра, говорите, ну вы знаете, вот так случилось, ну карантин, ну вот что-то они там принимают. У нас на сегодняшний день, дивіться, у нас на сегодняшний день проблема с тарифами загострилася, проблема с тарифами. В січні, грудні месяці. Я понимаю, в чем проблема. Ви перебуваєте зараз. Ви там ні при чому. І за я не кажу, що не при чому. Люди прийдуть під Верховну Раду, тому що ваша партія відірвалась від реальності. Ви народу обіцяли що? Закон о референдумі? Закон об отзыві народних депутатів? Ви обіцяли народовластие? А в итоге що ми отримуємо? Народ не отримав нічого. Ми не можемо ні відзвати ні вас, Сергій, лично. Законопроект проголосований в першому читанні, голосується до другого читання. Ще раз кажу. Ви чим більше будете казати про те, що не відповідає дійсності, це ж не стане дійсним. Але це один із ваших виборців. Майте плану і дайте слово йому. Відповідає. Але ж я не відповів на запитання. Я ще раз кажу. Ви відповідаєте тоді, коли вам його ставить. Я пропоную вам ще раз з свого боку. Тому що 3 тисячі гривень, на мою думку, якщо дійсно те, що дійсно не спроможно сплатити, то там є можливість використовувати житлову субсидію. Якщо людина не використовує чи не хтось не дає, я готовий допомогти вам розібратися в цьому питанні індивідуально. Нема питань. Я думаю, я буду допомогти але вам матеріально. Тепер не перебувайте, будь ласка, не перебувайте. Давайте ціни, коректно. Вигодополучатель у нас, олігархи з їх енергетичними компаніями. Ще раз хотів би. За електричество ми платимо нашим олігархам, тому що як народні депутати. Не підвищуємо ціни. За тепло ми платимо Ринату Ахметову, а в итоге погашаємо ми, тому що люди не можуть заплатити, благодаря субсидіям. А субсидії откуда йдуть? З їх карманів. Вони йдуть з карманів налогоплательщиков. Я, як налогоплательщик, плачу налоги, і цими налогами я передаю деньги прямиком Ринату Ахметову. Вам не кажется это странным? И вы с гордостью заявляете о том, что вы все вот этим бабушкам, которые не могут сейчас заплатить за газ, за свет, за тепло, вы погасите вот эту вот сумму недостающую деньгами из бюджета, которую наполняют люди, работающие в реальном секторе экономики. Не вы. Вы из бюджета получаете зарплату. А бюджет наполняют люди, работающие в реальном секторе экономики. Поэтому, Сергей, не надо выкручиваться, рассказывать о том, что вы такой хороший, ваша партия отличная, это вот где-то какие-то ошибки премьер-министра. Поменяйте его. Распустите весь кабинет министров. И тогда хотя бы заслужите уважение народа. А вы там сидите, перекладываете ответственность с одних на других. И понимаете, вам кажется, что все вокруг настолько тупые, что вашу многоходовку никто не понимает. Все видят, все понимают и знают, кто виноват. Поэтому, Сергей, научитесь принимать ответственность, брать ее на себя, а не перекладывать на чужие плечи.
Вы как депутат, на вас, вам народ делегировал полномочия управлять страной. Вы назначили этот кабинет министров. Если он не справляется, уберите его. Дякую, пане Егоре. Доволі зрозуміла ваша позиція. Думаю, її підтримують мільйони. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру.